До зустрічі на Хаджибейському мосту 25 грудня. Рух дільницею траси Одеса-Київ останній тиждень 2021 року обмежуватиме 4 рази. Причина перекриття – налагодження системи зважування транспортних засобів у Русі «Way in Motion». Спочатку рух обмежать 21 грудня о 9 вечора, потім міст відкриють, але ненадовго. 22, 23, 24 грудня проїзд спорудою буде заборонено з 9 години ранку до 6 вечора. Служба автомобільних доріг пропонує схему об'їзду місця налагодження автоматичної системи через Кучерган і Роздільну. Нагадаю, Way in Motion покликана замінити стаціонарні зважувальні комплекси та зменшити людський фактор під час виявлення водіїв-порушників.